З нами на зв'язку Ігор Челенко, голова Центру аналізу та стратегії. З ним цю тему продовжимо. Ігоре, доброго вечора, раді вітати вас. Доброго вечора, вітаю вас. А ну от говоримо про цей аспект, аспект економічний, загострення того, що називають білоруською кризою, загостренням протистояння Білорусі з усім світом і України як його частиною. Як вам видається, давайте по паливній частині, наскільки це для нас сильний удар припинення імпорту білоруського палива, зокрема, як говорять фахівці, в частині А95-го, ну, певно, найбільш популярного виду бензину. Він контролює половину ринку. Наскільки, на вашу думку, українська економіка, український бізнес, трейдери, можливо, за допомогою держави, зуміють покрити тут недостачу? Ну, по-перше, маленьке уточнення. Якщо ми будемо говорити саме про бензин, то Україна тут покриває приблизно 45% власних потреб, все інший імпорт, якраз от та частина, що ви називали, то частина саме імпорту. Найбільше у нас проблема буде по дизелю і буде по скрапленому газу. І насправді тут навіть якби і політика не, ну, бачимо те, що відбулося, все рівно було відомо, що закривається на реконструкцію Мозорський нафтопереробний завод, і він мав закритися ще в травні місяці, тобто було очікувано, що з Білорусі як мінімум наполовину, а то і більше, буде зменшено постачання. Тобто і уряд, і трейдери це все знали, і відповідно вже частково переорієнтувалися з точки зору доставок. Проблема сьогодні в тому, що білоруська нафтова компанія навіть домовлені об'єми в 50 тисяч тонн чомусь відмовилась задовольняти, хоча це було домовлено вже виходячи з того, що Мозер буде видавати наполовину менше палива. І нібито і навіть на Мозері сьогодні є достатні запаси. Тому очевидно, що політика тут навіть трошки форсанула події. Але маємо розуміти, що я думаю, звичайно, певний буде дефіцит сьогодні на ринку, але абсолютно короткостроковий, і він не зможе кардинально вплинути на загальний стан. Люди, які сьогодні швидко поїхали на заправки і дуже швидко купляти А95, ніби він пропаде, ні, він не пропаде, все буде нормально. І зверніть увагу, А92, Білорусь сказала, що все буде нормально. А ми знаємо, що А92 з присадками легко перетворити в А95. Тому все буде нормально. От. А що стосується, власне, те, що ви зачитали по обмеженням, по індивідуальному ліцензуванню, всі ці товарні позиції озвучені, вони не входять в п'ятірку товарів, які Україна експортує до Білорусі. Тобто, де-факто, всі наші перші позиції – це соя, це олія, це щебінь, це ще низка товарів на сьогодні продовжують без проблем поки що йти на територію Білорусі. Це свідчить про те, що білоруська сторона вирішила зробити з однієї сторони нібито такий натяк, а з іншої вона не хоче шкодити інтересам, в тому числі і власному бізнесу, який на сьогодні в достатній кількості присутній на території України. І він, наприклад, тут закупляє і, відповідно, передає сировину, а яка вже переробляється в Білорусі на їхніх заводах. Тому в даному випадку буде все-таки на плюс нам грати певна інтегрованість економічна двох країн, тобто навіть Лукашенко не зможе так, знаєте, одразу перерубати нашу економічну співпрацю. Але цікаве те, що чим більше ми будемо мати сьогодні різних заборон, тим більше постраждає не Україна, а саме Білорусь. Тому що із тих 4,4 мільярди доларів нашої двосторонньої торгівлі, яку ми маємо на сьогодні, 2/3 – це імпорт з Білорусі. Тобто очевидно, що Україна може робити зустрічні заборони і постраждає саме від цього Білорусь. Пане Ігоре, а от в контексті, скажімо, заправні, яку нещодавно у нас закрили і пов'язують її з проросійським політиком, то, власне, від цієї ситуації хто з власників заправень українських може виграти?
Ну, але ми знаємо, що оці заправні, так, які пов'язані з українським, уже в Києві вони відкриваються, їхній бренд запломбовано чорною плівкою, але от потихеньку вони відновлюють свою роботу. То, власне, хто виграє від цих перетрубацій із білоруським ринком? І чи не буде тут поставок від Росії напряму? Ну, від Росії вже, вже все домовлено, все постачається, все, що робив структури Медведчука, сьогодні йдуть через структури Алієва. Були певні затримки домовленості з російською стороною, але вже фактично цей бік сьогодні, ну, з точки зору бізнесу, вже все домовлено. Тому очевидно, що тут тема однієї відомої азербайджанської заправки будуть, відповідно, не лише азербайджанське паливо, але й російське доставляти. А що стосується білоруського палива, і, ну, хто із цієї ситуації, звичайно, виграє сьогодні? Ну, очевидно, це прізвище одне, це Коломойський і Боголюбов, тому що вони мають через низку брендів заправних станцій сьогодні фактично контроль над 1500 заправок, які представляють паливо трошки дешевше, тому що це паливо з Кременчунського НПЗ, відповідно, воно є дешевшим і проблем там жодних немає. Очевидно, що вони якраз сьогодні можуть отримати певний зиск від цього, показавши, що ніби ми навіть дешевше ціну даємо і жодних у нас там проблем не буде. Тому що, знову ж таки, сировина йде з Кременчунського НПЗ. Але я думаю, що перерозподіл він далі продовжиться, тому що ми бачимо ситуацію, що з Білоруссю в цей момент, ну, очевидно, що ті, хто зможуть швидко переорієнтуватися на море і доставити відповідно паливо морськими шляхами, сьогодні матимуть більше зиску. Ігоре, якщо говорити про інший аспект протистояння нині і напруги, яка виникла між Києвом та Мінськом, про галузь авіаперевезень. Знаємо, що Кабінет міністрів ухвалив рішення і наказав розробити власне процедури усі, які супроводжуватимуть його, Міністерство інфраструктури та Держпідприємство «Украерорух». Стосується того, що діятиме заборона для білоруських авіакомпаній та літаків, які зареєстровані в цій країні, пролітати нашим повітряним простором, сідати в Україні. Знаємо, що ми в унісон з Євросоюзом припинили літати повітряним простором Білорусі і так далі. Разом з тим бачимо, що українські авіакомпанії вже наголошують, анонсують, що певним чином це ляже тягарем на плечі власне пасажирів, адже, ну, збільшиться час перельоту, якщо там в північному напрямку летіти, ті ж країни Балтійського регіону, Норвегія, Швеція і так далі, той північний напрямок. Як вам здається, наскільки тут ми дійсно платимо ціну помірну, і чи дійсно ми не втрачаємо більше від цих санкцій? Розуміємо їхню політичну логіку, вона абсолютно зрозуміла, і тут влада комунікує достатньо чітко, але от стосовно економічного впливу. Тут експерти думками різняться. Хтось говорить про те, що ми шкодимо самі собі, хтось говорить про те, що ні, ну, це варто робити, і тут ціна є достатньо помірною і такою, яку Україна може собі дозволити за такий крок. Ну, з точки зору авіації, звичайно, ми собі шкодимо. З однієї сторони, це втрата, відповідно, прибутків компанії «Украерорух», яка відповідно в нашому просторі супроводжувала білоруські літаки. Це втрата українських аеропортів. Ми бачимо вже офіційну заяву аеропорту Києва, який сказав, що мінус 10% на рівному місці. Звичайно, це підняття вартості квитків для пасажирів у зв'язку з тривалістю польоту, і відповідно ж більше палива буде витрачатися, більше часу йти на літак на один маршрут. Ми знаємо, що в основному літаки у нас лоукостери літають там 3, 5, 7 аеропортів одразу як маршрутка. Тобто чим більше часу ви займаєте в одному рейсі, відповідно, це відображається і на квитках. Але з іншої точки зору, навіть дехто і може заробити з цієї ситуації. Наприклад, це ті, хто організовують автобусні перевезення. Ми бачимо, що у зв'язку із забороною
перельотів до Мінську. Ледь же ті автобусні маршрути, які там два рази на тиждень їхали, сьогодні вже від'їжджають ледь не щодня, і кількість таких маршрутів просто збільшується. Тому, очевидно, ті, хто хотіли їхати в Білорусь, сьогодні змушені обирати автобусні маршрути. Але що стосується дійсно авіації, на жаль, це один із неприємних ударів, ще зважаючи на те, що кількість польотів сьогодні в 4 рази менша за 2019 рік. Тобто рік, коли ми мали б, ну, хоч економічно відновлюватись після важкого ковідного 2020-го, коли все стояло, надзвичайно, це величезний виклик для авіакомпаній. І я вважаю, що все-таки уряд має проробити питання хоча б якоїсь часткової компенсації. І не лише авіаперевізникам, а й регіонам, які сьогодні межують з Білоруссю, які мали відповідне транскордонне співробітництво, очевидно, що економічна їхня співпраця почне знижуватись, від цього буде знижуватись податки. Ну, тут зафіксували, Ігоре, дякуємо нині вам за включення, спасибі за коментарі. Ігор Чоленко, голова Центру аналізу та стратегії, вмикався в ЕТР 4-го. Ну, і говорили ми про бензинову кризу і кризу взаємовідносин між Києвом та Мінськом.